Час новин на 34-му телеканалі. Головні події вівторка в деталях від наших журналістів. У студії Євген Коптєв. На ремонт і пальне грошей не вистачає. Підняти ціни на проїзд у маршрутках хочуть перевізники у Кривому Розі. В обід влаштували мітинг під мерією. Від чиновників вимагають збільшити граничний тариф з нинішніх 6 до 10 гривень. Хто-то хоче 8, то 8 це вже не покриває. Ні 10 теж не покриває. Тому що ціна топлива, ціна курсу долара, вона дуже висока для того, щоб, допустим, цей транспорт тримати в належащому стані. Посадовці кажуть, вже отримали офіційні звернення та розрахунки, однак розглядати їх будуть щонайменше півтора місяці. У жителей города к перевозчикам тоже достаточно вопросов, и они не всегда лицеприятны. Ваши заявления приняты, и они находятся на рассмотрении. Поэтому законом установленный порядок, они будут рассмотрены, и будет дано решение. Продуктовий кошик українців знову подорожчав. За тиждень у ціні найбільше додали картопля – плюс 15%, яйця, курятина, а от свинина – на 7%. Натомість гречка та цукор трохи подешевшали. Такі дані моніторингу супермаркетів Дніпра, який провело інформагентство «Мост Дніпр». Експерти пов'язують стрибок цін з подорожчанням газу та збільшенням мінімальної зарплати вже у наступному році. Тож кажуть, поки підстав для зниження цін немає. Следует отметить, что начиная с 1 ноября поднялись в Украине цена на газ, основной энергоноситель, и это начало уже сказываться в ценах. В ближайшее время начнет сказываться в ценах ожидаемое повышение минимальных социальных гарантий в виде минимальной заработной платы и результаты первого месяца работы плановых проверок инспекции по труду. Український хліб більше не найдешевший в Європі. У Польщі, Литві та Чехії ціни нижчі. А ближче до Нового року вартість вітчизняної буханки зросте ще на 10-15%, прогнозують експерти. У чому причина, Христина Темченко знає. Криничанський район – село Преображенка. Дожни в лічені дні. Аграрії прогнозують гарний врожай. Це днів 25, ну, може бути, до 30 що-то. Такі показники середні по області, кажуть в управлінні сільського господарства. І хоч цьогоріч пшениці зібрали на 10% менше, ніж торік, хлібом Дніпропетровщина буде забезпечена сповна, певнять чиновники. На рік маркетингові потрібно 535 тисяч тонн. Ми отримали 1 550 тисяч тонн. З них 60% – це продовольча пшениця, це другий, третій клас. Саме ця пшениця, яка йде на переробні підприємства для виготовлення муки. Відповідно, мука використовується для хлібопекарської галузі. Та ціна на буханку все одно росте. Експерти пояснюють – усе через експорт. У Європі цьогоріч не врожай. Відтак, українська пшениця за кордоном вдвічі популярніша, а себто і дорожча. А це неабияк вдарить по вартості хліба на вітчизняному ринку. На світових ринках виросла навіть ціна пшениці. І, несмотря на те, що в цьому році ми убрали пшениці менше, ніж в минулому, то по деньгам ми заробили більше. Я маю в виду производителі зерна і зернотрейдери, які поставляють це діло на нижчі ринки. Как бы мы ни говорили, цена на внутреннем рынке, она все равно зависит от тенденции и цены, которая сложилась на внешних рынках. Дмитро пропрацював у Польщі більше року. Коли повернувся на батьківщину, здивувався, що вдома хліб такий дорогий. Приходилось сравнивать в Польщі ціни, там ціни менше. Ну, где-то в районе 17 гривен, 16-17 гривен. Если смотреть на уровень заработка в эквиваленте где-то 1200-1500 долларов и в Украине там 300 долларов, то у нас очень высокая цена на хлеб. До того ж, кажуть експерти, у наші ціни на хліб закладені високі податки. Польше 7% на продукти питання, у нас 20%. Вот вам уже 13% разниця в розничній ціні. Під час формування ціни виробники хліба зважають і на зміни в економіці. Експерти зазначають, після Нового року на 20% підвищиться мінімальна зарплатня. Тариф на газ додасть 23%. Добрива вже здорожчали на 25-30%. Відтак, буханка українського хліба за рейтингом європейських країн
вже не найдешевша. Так, у Литві за кілограм духмяного правлять 13 гривень. У Польщі близько 17. Україна на третьому місці. Тут середня вартість хліба 18-19 гривень. Христина Темченко, Антон Філіп. Деталі. Чим пишаються, що хочуть змінити та плани на наступний рік? Про це говорили керівники обласних адміністрацій із президентом України. Зібралися у Києві, аби підбити підсумки децентралізації. Дніпропетровщину гарант назвав лідером з впровадження реформи. Чим хизувалася наша область, розкаже Євгенія Москалець. Інклюзивні класи, інтернет в амбулаторіях та кімнати з букросингу у найвіддаленіших куточках країни. Перші підсумки реформи децентралізації озвучили на Раді регіонального розвитку. До столиці з'їхались керівники обласних адміністрацій та лідери об'єднаних громад. Сьогодні мова йде про регіони, про розбудову, про забезпечення достойного рівня життя. Задається стратегічний напрям розвитку держави, розвитку тих реформ, які відбуваються. І сьогодні тут є всі представники всіх гілок влади, і всі сьогодні говорять про той темп, про ту динаміку, яку сьогодні має держава, яку сьогодні має Україна в здійсненні тих змін, які відбуваються. Доходи місцевих бюджетів зросли утричі. Президент України вважає це вагомим досягненням за 4 роки реформи. А Дніпропетровщину гарант назвав лідером з децентралізації. З 2015-го в області реконструювали 500 доріг, понад сотню шкіл та дитячих садків. Окрім цього, у селах активно розвивається медицина. Разом з Кіровоградською лідерами в проєкті є Дніпропетровська, Луганська, Харківська і Рівненська області. На даний момент з 513 амбулаторій будується 89, а решта стартують в найближчі тижні. Об'єднуватися у громади закликає голова Слобожанської ОТГ, де проживає майже 15 тисяч людей. За 3 роки децентралізації тут звели енергоефективну школу, будинок культури та дитячий садок. Плани на наступний рік грандіозні. Добудова школи початкової, тому що ми, мабуть, єдина школа, яка навчається у Візьміни. Це благоустрій, а також це те, що ми хотіли в себе бачити. Це завершення нашого спортивного комплексу та басейна. Нині в Україні 865 об'єднаних громад. Це чверть населення країни. У планах на наступні 2 роки створити ОТГ по всій території. Євгенія Москалець, Віталій Правдюк. Деталі. Авіаційна спецоперація. У Дніпрі з літаків розкидають вакцину від сказу для диких тварин. Імунізація лисиць, єнотів та решти хижаків триватиме близько 10 днів. За цей час обіцяють обробити всю область. Із держбюджету виділили 13 мільйонів гривень. Вакцина поміщена у спеціальні їстівні брикети. Людей застерігають не піднімати їх з землі. Прилетіло 3 літаки Ан-2 і за допомогою їх буде розповсюджуватися ця вакцина. Не в кожну глуху містинку, в лісі або лісополосі, в зв'язку з тим зарощі і хащі, людина може проникнути. Але це ж середа обітання якраз м'ясоїдних тварин. Тому з літака це ефективніше проводити. Кривий Ріг без тепла – провина посадовців. Поліція розслідує факт службової недбалості, через яку Криворізька теплоцентраль вчасно не отримала газ. І понад 2000 будинків, 150 шкіл і дитсадків міста залишилися без тепла. Нагадаємо, учора криворіжці штурмували офіс міськгазу, аби там відновили подачу палива теплоцентралі. Після тривалих перемовин усі 6 котелень підприємства запустили. У Слобожанській громаді завершують будівництво спорткомплексу. Нині облаштовують територію. Поряд зводять 25-метровий басейн. На першому поверсі комплексу величезна спортивна зала площею понад 1300 квадратних метрів. Її родзинка – спеціальний паркет. Він зменшує ймовірність травмування. Там можна буде грати у футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс. У новому спорткомплексі щодоби займатимуться до 300 людей.
Жители каждого населенного пункта нашей области должны заниматься спортом в самых комфортных и современных условиях. Это одна из задач, поставленных президентом Украины Петром Порошенко перед Днепропетровской облгосадминистрацией. В рамках решения этой задачи в этом году мы строим и реконструируем одновременно более 20 спортивных объектов. Это бассейны, школьные стадионы, районные стадионы и огромные спорткомплексы. Один из спорткомплексов – это современный спортивный комплекс в Слобожанской объединенной территориальной громаде. Кроме того, рядом с этим спорткомплексом мы уже начали строительство нового современного 25-метрового бассейна. Тренировочная база у нас находится во дворах, поэтому есть спортивная площадка. Она маленькая, не соответствует размерам, ну, стандартам международного класса. То есть, поэтому неудобно тренироваться. Большое количество детей просто не вмещается физически на этих площадках. Сейчас, благодаря новому спортивному комплексу, который соответствует всем международным стандартам, мы будем заниматься более плодотворно тренировками, проводить свои турниры. День доброти сьогодні відзначають в усьому світі. Це свято дії. Незалежно від того, де і з чого людина живе, скільки їй років, вона може змінити цей світ на краще. Усе починається з маленьких учинків, за якими стоїть велике серце. Добрі справи починаються з простих речей. Допомагати з проблемами у сім'ї, допомагати адаптуватися дитині у новому колективі, бути вічливими та допомагати з домашнім завданням. Зараз модно казати «допоможи ближньому, дістань плюс у карму». Але усе значно серйозніше, коли йдеться про дітей. Надіжда, у якої є у дітей, проживаючих в дитячих домах, це надіжда на те, що ти будеш любим. Что каждое утро тебя будут обнимать чьи-то теплые руки. Їх об'єднує добра справа. Ці люди вирішили зробити світ кращим, допомагаючи дітям, позбавлених батьківської опіки. Якщо дитина буде з маличку навчена до доброти, віддавати його від цього, як кажуть, серця і душі, тоді наш світ навколишній буде набагато добріший. Своїм досвідом позитивних змін вони готові ділитися. Пишемо правила, я допомагаю. Мить посуду, потім підмітаю. Старання дітей ляжуть в основу створення карти добрих справ, яка стане своєрідним провідником до змін на краще. Для того, чтобы помочь детям и их родителям раскрыть свои самые лучшие качества, программа «Сиротству нет» фонда Рената Ахметова сегодня открыла мастерскую добрых дел для воспитанников детских домов семейного типа. Эти детки, как никто другой, знают, какой волшебной силой обладают доброта и любовь. Влаштовувати для прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, усиновителів, тренінги, свята, майстер-класи – давня традиція фонду. Кожна дитина має жити в родині. Заради цього більш як 10 років тому з ініціативи Ріната Ахметова створено програму «Сирітству ні», за сприяння якої родини знайшли понад 9 тисяч дітей. Я очень благодарна фонду Рената Ахметова за организацию вот таких встреч, вот такого формата. Они очень важны и очень нужны, потому что без заряда эмоций, без заряда какого-то сил, да, мы не можем работать дальше с детьми. Это потрібно не тільки для діток, а потрібно и для батьків. И ця підтримка відчувається. Такі тренінги вони зміцнюють і діток, і нас. Вдячні фонду. Наукою доведено, що люди, які повсякчас роблять добро, рідше хворіють і довше живуть, а ще почуваються щасливими, тож не варто гаяти жодного дня. Наталія Луба, Інна Жиленко, Євген Якунін. Деталі. У Дніпрі нагородили поліцейського, який переміг у світових змаганнях з тріатлону «Айронмен». Святослав Цвітков став найкращим серед 1500 спортсменів. Як відомо, тріатлон включає 2 кілометри плавання, 90 на велосипеді і 21 бігу. Від керівництва офіцер отримав грамоту та іменний годинник. Штиль, вітру практично нету. Не жаркое состояние, как бы 25 градусов, как бы отлично вообще. Волн не было, то есть небольшие, минимальные. То есть складывались такие погодные условия, что работай просто как пуля, вперед только. Із пензлями та фарбою проти наркотиків. У Дніпрі активісти замальовують рекламу психотропів. Завдяки таким написам заборонені препарати можна придбати через телефонні месенджери. Тему продовжить Ольга Михайлова.
Мы сейчас будем продвигаться по улице Демьяна Бедного, проходить до 99-й школы, 137-й в район школ. У руках пензлі та фарба. Активісти рушають замальовувати рекламу наркотиків на житломасиві Тополя. Нею розписані паркани і будинки. 18-річний Атахан прийшов на акцію одразу після школи. Каже, серед його однолітків багато наркозалежних. Я їм все об'ясняю, та вони, ну, говорять, в принципі, та ні, ми таким не займаємося, ну, як і всі. Ну, я це бачу, розумію. І зустрічаю їх на наступний день вечором, вони, ну, ходять, дивляться, іщуть, де купити. Рекламу наркотиків довго шукати не довелось. Написи «Бошки», «Солі», «Спайси» ледь не на кожному будинку. Здесь написан канал в Телеграмі, в програмі, через який можна без проблем заказати якісь наркотики. А власника каналу у месенджері відстежити майже неможливо, кажуть хлопці. Наш город має жити в чистоті і порядку. І наші діти повинні бути здоровими, а не бачити на кожному углу наркорекламу. Постоянно борються з наркорекламою іменно в центрі. Тобто, а такі жилмасиви обходять стороною. І тому ми б'ємо в саме серце от цієї проблеми. У поліції звітують, наркореклами хоч греблю гати. Лише за останні кілька місяців піймали з десяток таких художників. Зазвичай це молоді люди, інколи неповнолітні. Патрульні при них виявляють балончики з фарбами та трафарети. Згідно законодавства, патрульні складають на таких осіб протоколи за статтею 152 КУПАП. Це порушення правил благоустрою. І доставляють їх до відділку. Після цього рейду наркооголошень у Дніпрі стало на сотню менше. Та активісти називають це краплею у морі, бо нові написи з'являються щодня. Хлопці переконані, єдиний вихід – блокувати канали розповсюджувачів у месенджерах. Ольга Михайлова, Антон Філіп. Деталі. І на цьому я завершую випуск. Всі новини вже на нашому сайті. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати ще більше.